Поки коломийські школярі на канікулах, їхні вчителі займаються спортом. Завершилася дводенна спартакіада, де викладачі громади демонстрували свою майстерність у 5 видах спорту. Найбільше нагород зібрали педагоги Коломийського ліцею номер 1, а тому отримали перше загальнокомандне місце. Софія Соколовська, у якої 12 років досвіду викладання англійської мови, тримає в руках кубок, який засвідчує, що вона найкраще грає в настільний теніс серед вчителів. З самого дитинства я займаюся цим спортом як хобі. У нас тепер є в Коломиї багато тенісних столів. Можна грати і в парку, і біля Вербівського моста, біля другого озера. Кожен коломиянин має можливість тепер тренуватися і грати. Викладачка ліцею номер 1 каже, участь у спартакіаді – це насамперед нагода для викладачів коломийської громади краще познайомитися, більше поспілкуватись. Допомагає переключитися тепер від тривожності, і спорт – це хороша фізична форма. У 19-й спартакіаді серед педагогічних працівників Коломийської громади взяли участь 8 команд. А це понад 100 учасників, розповідає головний спеціаліст управління освіти Коломийської міської ради. Змагалися із 5 видів спорту. Це шахи, шашки, кульова стрільба, настільний теніс та волейбол. Таким чином, найсильнішою виявилося дух суперництва панував тільки на спортивних майданчиках і за столами з шахів і шахматів. А у перериві була взаємодопомога, посмішки, повага і спілкування між колегами. Марина Максимів, Андрій Гарашчук, події НТК.